Верховная Рада призывает правоохранителей ускорить расследование дела о так называемых вышках Януковича, буровых установках для разработки шельфа, которые в 2011-2013 годах были приобретены через компанию «Черноморнафтогаз». Напомню, по данным ГПУ, схему, по которой из бюджета украли почти 150 миллионов долларов, разработал лично Янукович, а ее исполнителем был на тот момент глава Нацбанка Сергей Арбузов. Прокуратура підтвердила ті факти, які стали мені відомо як журналісту-розслідувачу ще на початку 2012 року про те, що вишки Бойка насправді не коректна назва. Коректна назва – вишки Януковича. Правда восторжествувала, Генпрокуратура розслідувала справу і якраз знайшла слід того, що це саме були вишки Януковича. Також в цій кримінальній справі надзвичайно засвітився пан Арбузов, тому що він якраз займався виводом цих коштів з України.